Сезон літніх відпусток закінчився, але це не означає, що подорожі та відпочинок варто відкладати на рік. Посеред нашої осені та зими приємно опинитись на пляжах або взагалі поїхати у екскурсійні тури до Європи. Та й взагалі наближаються новорічні свята, канікули, і як же не наповнити їх позитивними враженнями? Запитаємо про це у директора агентства гарячих путівок пані Ірени. Пані Ірено, за якими напрямками спеціалізується ваше агентство? Де радите відпочивати взимку? Насправді літо є завжди, і з настанням осені кількість країн, де наші туристи можуть його знайти, лише збільшується. Це такі країни, як Таїланд, Шрі-Ланка, Об'єднані Арабські Емірати, Єгипет, Балі, Мальдіви. Для тих, хто любить покататися на лижах, це європейські курорти Франції, Андори, Болгарії. Ну і, звичайно ж, наші Карпати. Є запропоновані готелі із шоу-програмами, різдвяними програмами, також із комплексом лікувальних заходів. І наш індивідуальний тур в Карпати за дуже розумною ціною на старий новий рік. Саме зараз у мережі агенції гарячих путівок, яка існує понад 16 років, буде проходити осіння мегабамба. Чим будете дивувати? Як завжди, це розпродаж акційних путівок. В цьому році осіння мегабамба буде проходити під девізом «Чистий паспорт». Тобто для всіх тих, хто ще не разу не відпочивав, будуть запропоновані тури із знижкою до 70%. І достатньо лише одного туриста, щоб отримати путівку на двох. Для інших туристів буде запропоновано більше 15 тисяч турів у напрямку 30 країн світу зі знижками 30, 40 та 50%. То коли можна звернутися за придбанням турів? Акція розпочнеться 22 листопада у суботу о 13:00 і закінчиться теж у суботу 28 листопада о 13:00. Тобто акція буде тривати з суботи по суботу. І запропонована ця акція саме у такі дні для того, щоб ті туристи, які працюють у будні дні, могли звернутися у вихідні саме за придбанням акційного туру. В суботу, неділю з 9 до 20:00 повністю робочий день. А взагалі акція буде цілодобова, і тому за нашим телефоном можна звертатися, якщо ви вибрали собі тур, будь ласка, ми вас забронюємо. Інформацію по нашій мегабамбі можна знайти у нас на сайті Мерхаба, можна знайти нас у соціальних мережах Фейсбуці, Однокласниках і ВКонтакті. Повністю все прописано, можете звертатися. Якщо тур сподобався, підібрали його, то рішення потрібно приймати швидко, можна сказати, навіть миттєво, тому що у акції приймають 200 агентств нашої мережі. Якщо ж тур не підібрали, можна укласти попередній договір, залишивши аванс. І коли тур з'являється на сайті, ми проводимо відразу бронювання. Якщо ж не підібрали собі за вподобанням, повністю повертається аванс, який ви нам залишили. Наша туристична агенція входить в мережу агенції гарячих путівок, яка на ринку вже 16 років і відправила у подорож понад 620 тисяч щасливих туристів.